Онкобольные теперь будут получать субсидии автоматически. Об этом во время заседания парламентского комитета по вопросам соцполитики заявил народный депутат Сергей Каплин. По его словам, сейчас эту льготу без проволочек получает только 20% пациентов. Остальным приходится доказывать, что они в ней нуждаются. Кроме этого, субсидии смогут оформить граждане, которые не получают зарплату по вине работодателя. Тобто, якщо в родині є онкохворі, міністерство через рішення комісії автоматично дає. Я прошу громадян повідомляти мені про факти, коли на місцевому рівні ігнорується ця норма. Друге, ми за лічені дні доб'ємося, аби всім громадянам, які не отримують заробітної платні по вині роботодавця і відтак не сплачують ЄСВ, так само надавали субсидії. Це теж сотні тисяч наших співвітчизників. Заборгованість по заробітній платі сьогодні складає офіційно 2,6 мільярди. Наша задача предотвратить глобальный социальный коллапс. Оппозиционный блок подготовил проекты законов, наши рекомендации, экспертную и профессиональную позицию, потому что сегодня нужно, первое, автоматически переназначить людям субсидии, подготовиться к отопительному сезону, мораторий на повышение тарифов.